Зовсім недавно, 4-5 днів тому, вже в такому паперовому вигляді ви маєте нагоду побачити, це вже не збірка, це велика епічна поема, яка називається «Тіло або благовість любові». Я її писав досить довго, 5 довгих років. Половину цієї книги було написано під обстрілами, тому що я сам народився і проживаю в сірій зоні, це Донеччина, Бахмутський район, село Отрадівка. От, і в даний момент, і в тому ж самому 2014-2015 році ми були на лінії фронту. І зараз знаходимося трішки, можливо, лінія трошки, точніше, лінія там і залишилась, але напруга трішки спала. Історична, епічна поема складається з трьох частин. Це дійсні події, які відбувалися на теренах нашої держави десь у 4-му сторіччі нашого літочислення, нашої ери. Звідки я черпав інформацію, коли мені задають таке запитання, я навіть трішки посміхаюся, я говорю, нема таких архівів, щоб десь збереглось ці. Їх залишилось обмаль. Чому обмаль? Тому що в свій час ті першоджерела просто були знищені. Цьому провинно таке Хрещення Русі. Ті першоджерела були на той час знищені. А які залишилися першоджерела, це їх обмаль. Одне з таких джерел – це є літопис Йордана, але він був протиборчої сторони, зі сторони готів. І ясно, що він тих же самих гунів і взагалі, в частності Атілу, обзивав, ну, можу сказати, навіть непотрібними такими словами, називав їх там і Гоги, і Могоги, і так далі, і так далі. Але є ще одне перше джерело, яке вказує на те, що народинність гунів до нашого слов'янського племені – це записки посла греків, посла грецького імператора до Атіли, це Пріс Паніський. Він залишив після себе записки Пріска Паніського, дійшли до нас вони. І в тих записках він зображує гунів, як не як якесь там тюрсько-монголо-киданське плем'я, як нам трактують зараз сучасна історія, а як слов'ян. Слов'ян. І це підтверджується тим, що звичаї отих об'єднання отих родів, народів, були все-таки слов'янські, наші звичаї. Це вказує на застілля, щоб було, які страви були, що вони пили. Це б не був на столах там головний напоєм кумис, а був мед, варений мед. Це в одязі він відмітив, це ті самі сорочки, вишиванки, це він вже відмітив все. Далі ще можна було зробити висновок з того, що імена оці всі гуни мали наші слов'янські імена. Навіть трактування, що готи були прийшли із Скандинавії, це теж помилково. Сучасна історія викривляє історію. Вони теж були, наші слов'янські племена, але спаскуджені своєю жорстокістю, своєю жадобою, своєю користю. От, таким чином. Оце все зображується в цій книзі. Прив'язують ті верхівки, стягують верхівки дерев, до тих верхівок прив'язують за руки, ноги, таким чином, полонених князів. І вони стоять зажурені, сумні, і князь їхній, ватажок, князь Богдар, щоб їх якось їх підтримати, він звертається до них такими словами. Хай же катують, хай розпинають, муки страшнішої готи пізнають, чим вони більш будуть нас катувати, тим для них більш буде помсти розплати. Так. Ми загинемо в муках нестерпних, та нас бояти ще більш будуть мертві готи прокляті. Повернуть сторицю діти ж бо наші, розтоплену крицю їм горлянку залють замість крові, щоб напились досталь пси гонорові.